Задержаны исполнители покушения на убийство Олега Радковского. Об этом сообщили в полиции. Зампредседателя Одесского облсовета пытались убить 23-летний житель Одессы и 27-летний житель Херсонской области. В результате обысков у них было изъято оружие, патроны, маски и комплекты полицейской одежды, а также автомобильные госномера и более 30 граммов наркотиков. Нападение на Радковского было совершено на Греческой улице 4 октября. По неофициальной информации, конфликт произошел из-за рынка автоперевозок в Одессе и регионе. Выявлено имоверно снарядя злочину, а саме автомобиль Kia та карабин калибра 5,6 мм. Також було вилучено два карабина калибра 7,62 мм, два пістолети, 614 набоїв різного калібру, 7 пістолетів травматичної дії, два револьвери та три помповика. Злочинці також мали форму з шевронами поліції та маски. Окрім цього, поліція вилучила 14 мобільних телефонів з нульовими ім'ями, засоби радіозв'язку, номерні автомобілі, в тому числі іноземних держав. Слідство має інформацію про кримінальні зв'язки виконавців замаху. На даний час продовжуються активні слідчі дії з метою встановлення усіх кримінальних зв'язків виконавців цього замаху та інших фактів скоєння злочину на території Одеської області та в цілому по Україні.